Велопатруль у Кременчуці відновив роботу 28 квітня. Правоохоронці об'їжджають центральну частину міста, парки, а також виїжджають на виклики. Реагуємо на порушення громадського порядку, куріння, розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях, порушення правил паркування в центральній частині міста. Наші функції, в принципі, вони нічим не відрізняються від автопатруля, але ж у нас, можливо, десь є трошки більше мобільності, так як ми все ж таки працюємо на велосипедах. 10-ту годину ми приїжджаємо на батальйон патрульної поліції, там отримуємо зброю, планшети, камери, рації. Майже всі велопатрульні у місті працюють уже не один сезон. Кожен із нас розподіляє певні ролі. Хтось може перевозить з собою планшетний пристрій для друку, постанов безпосередньо. Ну, у мене, наприклад, є павербанк, шнурок, тут серветки вологі, можуть знадобитися комусь щось витерти. Ну, в принципі. Далі є адміністративні матеріали, безпосередньо планшетка у нас, тут пояснення, заяви, бланки різні. До велопатруля правоохоронці долучаються добровільно, розповіла речниця батальйону патрульної поліції Кременчука Вікторія Брага. Перед початком сезону патрульні проходять п'ятиденне навчання по тематичному плану керування службовим велосипедом, який затверджений департаментом патрульної поліції. Також, згідно плану навчання, інспекторам проводилися заняття зі старшими служб, відділення адміністративної практики, безпеки дорожнього руху та психологом батальйону патрульної поліції. За два дні велопатрульні працювали три виклики, склали 24 адміністративних матеріали, з яких за порушення ПДР 6 і 18 за порушення громадського порядку. Цьогоріч велопатруль у Кременчуці діятиме до середини жовтня. Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.